тою проблемою, що їх всіма засобами адміністрація метрополітену намагається витіснити, і вони підозрюють те, що тут справа полягає в тому, що на їхньому місці хочуть зайти якийсь більш крупний бізнес. З людьми повністю не йдуть ні на який діалог, ні на які контакти. Людей просто позбавляють робочих місць для того, щоб вони собі поставили там свої конструкції. В 2014 году, значит, пришли люди, которые сказали нам, что, ребята, вы нам не интересны, мы с вами не продлеваем никаких договорных отношений, при этом придумали норму пункт 2.19, которая вообще запрещает какую... Какие люди? Это управление метрополитена. Ініціативну групу, щоб зібрали небагато людей. Так. Піднімемося, а до кого? Переговоримо. До кого? Я перший заступник начальника метрополітену. Начальник метрополітену в відпустці. Тобто ми з вами зможемо переговорити? Переговоримо, так. Зараз підійде. Вище, вище. Перехід, його площина одна і та сама, да? А в одному стоїть два мапи. Правила експлуатації того пункту про 6. Ви казали, що можливо якийсь діалог для того, щоб, наприклад... З 2012 року в метрополітені діють нові правила пожежної безпеки, регламентуючи експлуатацію об'єктів метрополітену. В соответствии с этими правилами, часть арендаторов, которые разместили свои архитектурные и малоархитектурные формы на объектах метрополитена, не соответствуют этим правилам. По факту сейчас осуществляется незаконный захват территории. Договора аренды закончились у арендаторов. У кого в 2014, у кого в 2015 годах, они не собирались их продлевать. Они не обращались ни в одну инстанцию для продления этих договоров. Но они работают, они ведут свою хозяйственную деятельность, что-то продают. Хорошо. Создают угрозу передвижению пассажиров. Они находятся на путях эвакуации в метрополитене.